У постраждалого виявлено рану верхньої частини передньої ділянки плеча. При обстеженні встановлена втрата активного згинання в ліктьовому суглобі і чутливості шкіри передньобічної поверхні передпліччя, порушення якого нерва має місце, дистрактори променевого, серединного, ліктьового, пахового, м'язово-шкірного. В першу чергу знову ж звертаємо увагу на ділянку пошкодження. Рана верхньої частини передньої ділянки плеча. Пошкоджені функції – це згинання в ліктьовому суглобі, отже були вражені м'язові гілки і чутливі шкіри, були вражені чутливі гілки. Якщо пройтися швидко по дистракторам, то променевий нерв і серединний нерв не підходять, а так само ліктьові не підходять, оскільки вони в даній враженій ділянці гілок не дають і не проходять у ділянці ураження. Так само паховий нерв, дана ділянка ураження – це не ділянка інервації пахового нерву. Він короткий, він руховий, проходить у форамен квадрангуляре. Що стосується м'язово-шкірного нерва, то він має рухові гілки, що іннервують мускулюс корокобрахіаліс, мускулюс брахіаліс і мускулюс біцепс брахі. Отже, порушення інервації цих м'язів може призвести до даної картини клінічної. І також він має шкірну гілку нервус кутанеус антибрахії латераліс, враження якого й призведе до порушення чутливості шкіри передньобічної поверхні передпліччя. Отже, логічно, що вірною відповіддю буде і м'язово-шкірний нерв.